Щедрий врожай зібрали правоохоронці в саду селянина на Івано-Франківщині. Поліції повідомили, що місцевий чоловік буцімто тримає вдома наркотики. Результатами перевірки були вражені навіть досвідчені оперативники. В саду були закопані майже 300 банок різних наркотиків, подрібнені і закатані, як зимові заготівки доброї господині. Самого ж власника вдома не було. Його оголосили в розшуку. У поліції також повідомили, що вилучена партія наркотиків рекордна за останні роки. Попередня вартість сягає 400 тисяч доларів. Було виявлено ряд наркотичних засобів, а саме 265 трьохлітрових банок наркотичного засобу, схожого на марихуану, також дві банки трьохлітрових подрібної макової соломи, один бідон 20-літрової макової соломи, а також дві банки розфасованої марихуани.